なあ、なあ、なあ、なあ、なあ、なあ、високі ноти не доопираєш, ти типу боїшся форсувати. No! Чувак, це має бути напор постійно. No! Що таке? No! Що таке? No! Зістошно по себе. No! Шлепо, кидай вниз. Зроби мені. О, це перереліз. Ну я боюсь, що якщо сильно буду кидати, буде хард. Та яке? Чувак, хард залежить від того, як ти лупиш. Тобто можна... Чувак, от і вся різниця. Ти можеш мінімум використовувати прикритіше, відкритіше, щоб плейсмент більше вперед, більше назад. Ти можеш бути, наприклад, більше в туди, якщо ти будеш, в цю точку. Буде більше в ніч руки. Розумієш? Три позиції. Транзит. Не транзит. Це, ну, причому, але це все плач. Коли ти вже кричиш. Знаєш, кинув щелепу і собі в'яжеш їм. No! No! Делся! No! Але не довтикуєш, ти, чувак, немає енергії, воно не допирає. No! Зістошно тебе. No! О, і показуй мені рукою це. No! О! Вот, чувак, вот, другий брідж. Ми бріджуємо не транзитом, не тепер зі стошном. Не дотягуєш. О, має бути прохідність. Далі. Чувак, ти втрачаєш на задні. Розумієш? Зістошно то саме. І. Ти чуєш розмих зв'язок і починається крек. І тому сідає едж, ти кажеш, що тебе едж сідає. Замість.